Мені так стало сумно, і така думаю, що б мені не сходити в армію. Серйозно? Ні, блядь, війна почалась повномасштабно. Ага. Сережа, я все заспокоюю думками, що ми до цього не доживемо. То я запитувала, що ти робиш з автоматом хуєм, бо я вроді не чула, що для цього треба був хуй. Доброго дня. Мене звати Сергій Гнезділов, я військовослужбовець Збройних сил України. Це військовий подкаст на Громадському. Сьогодні в мене в гостях доброволиця, в минулому проєктний менеджер громадської організації, ведуча подкасту «Добровольці» Аліна Сарнацька. Доброго дня, Аліна Сарнацька. Доброго дня. Дякую, що позвав. Та не була за що. Просто Сережа записав мені повідомлення голосове, що я гірка, як жопа огірка, і щоб я приходила на подкасти. Я так прийшла. І є. Да. Ти гірка, як дупа огірка. Жопа — це російська. Вибач. Так. Так, це російська. Аліно, що стало каталізатором твого походу в армію? Блять, от проснулась якось зранку, випила кави в себе вдома, сходила в спортзал, прийшла, і якось мені так стало сумно, і така думаю, що б мені не сходити в армію. Серйозно? Ні, блядь, війна почалась повномасштабно. Ага. І треба було люди, я пішла в армію. Ну просто зазвичай мені це питання задають журналісти, і я не розумію, як в них в голові це відбувається, а ти ж військовий, ти типа шариш. Просто я раніше пішов в армію, я вашу війну, можна сказати, проспав на позиціях, ага, в піска. Я поняв. Тому мені цікаво, чого ви тут все робите. І... Я думаю, що це питання треба задавати тим, хто не пішов. Це тим, хто не пішов. Так, да, це ідея для наступного подкасту. Просто будемо ловити на вулицях людей і задавати їм це питання. Чому ти пішов в армію, запитати в людей, які не в армії? І, чому вони не пішли? А, чому вони не пішли? Цікавий експеріенс. Ну, блядь, ну дивись. Ти в дитинстві читав книжки. Uh-huh. І там були там всякі казки про те, що дракон прилетів в якесь село, став їсти там дітей, там, не знаю, когось там їбать. І тоді головний герой зробив що? Пішов в армію. Польщу? Так в Польщі немає, в принципі. От, він не з'їбався в Польщу, не пішов працювати там на, не знаю, якийсь бізнес, він почав щось робити. Зараз от ти знаходишся в відпустці, так співпало, я знаходжусь в відпустці, ми знаходимось біля... В відпустці. Ми знаходимось в відпустці. Ми зараз знімаємо цей подкаст на кладовищі автомобілів біля Ірпеня. Чи в Ірпені. Я вперше на цьому місці. Ти як? Ти тут бувала раніше? Я бувала тут, коли тут були бої. І після того один раз, і мені дуже дивно тут бувати, тому що тут був супермаркет, де на останніх краплинах дізеля пекли хліб, щоб місто вижило. З тих продуктів, які там залишалися, робили продуктові набори. Одна людина померла в черзі, коли була штовханина за ті продукти, і ми возили туди дизель, а одразу після окупації, ну і під час окупації їм передавали дизель. І я пам'ятаю це місце, я не знаю, воно для мене було як музей, да? Тобто мені здавалося, що там буде якийсь музей, тому що завдяки цьому місцю дуже-дуже багато людей вижило. І люди, які там, вони дуже ризикували. І я заходжу, а там супермаркет. Просто звичайний супермаркет. І так само усюди тут. Ну, типу, я пам'ятаю Бучу одразу після деокупації, перший день. І я бачила ці трупи і не засипані братські могили. А зараз, ну, типу, це просто місто. Ні, я розумію, що це нормально, але для мене це якось... Дві паралельні реальності. Так, да, в мене флешбеки. Типу, я йду і просто флешбеки, що ну не може такого бути, не може бути такого контрасту. Я не знаю, що я думаю, мали би зробити в тому супермаркеті. Ну просто те, що він звичайний магазин, не знаю, мені це якось дико. Давай трішки відволічемось від поганого. Розкажи від всякої хуйні. Давай поговоримо краще про життя до війни. Яким воно було? Тобто не до війни, а до повномасштабного вторгнення. Афуєнне. Афуєнне. А чим ти займалась до війни? Я працювала менеджеркою громадської організації «Клуб НЕЙ», менеджеркою з розвитку. І у нас років 5 тому була така важка ситуація, мало проєктів, мало людей. І 5 років ми прям будували організацію, дуже багато вклали сил, і вона почала активно рости, і зараз вона прям дуже крута.
Я жила в дуже комфортних умовах. Я нарешті почала заробляти стільки, скільки я хотіла. Працювала в дуже багатьох проєктах одночасно. Я хотіла працювати на ООН, і я отримала перший контракт як консультантка. У мене були дуже чіткі мрії і плани. Я хотіла постійну роботу в ООН, там, ну, різні такі штуки, машину і таке звичайне бюргерське життя. Я прям до цього йшла і була вже близько. Працювала в основному з дому, спілкувалася тільки з тими, з ким захочу. Заробляла більше, ніж зараз з бойовим. Вот. Тобто ти була таким класичним соросєтком? Ні, тому що я в програмах Сороса не працювала, а просто вивашила в різних організаціях, ну, над різними проєктами. Як ми кажуть, що соросєтку, я маю на увазі взагалі, цілому. Да. Знаєш, цей негативний тейк, що от є люди, які працюють з грантовими коштами, і вони всі жахливі, вони узурпують владу, вони піаряться, і вони рано чи пізно знищать цю країну. А ще викладала вище. Я вступила на аспірантуру і викладала мені... мені подобалось говорити зі студентами, і в мене була мрія, що в мене буде піджак, знаєш, оцей такий строкатий. З такими тут оця херня, як це називається, накладками. Латки, латки. Да, я буду сидіти на столі в очках. На столі? А чому? Ну, тому що вони мають на парті, знаєш, там спереду сидіти біля дошки. Вони за столом сидять? Ні, вони сидять на цьому столі. Ну, мене не було таких викладачів? Ти бачив мало фільмів. Вот. І так я це буду в фільмах, там... не в реальності. Аліна, я фільми так... брешуть. Я так і робила. Навіть в подкастах іноді брешуть. Тому... Ти неприємний. Вот. Я зрозумів. Коротше, я вже втілила цю мрію і мала захиститися через бород. Вот. Таке в мене було життя. Але почалась війна. Повномасштабно, так. Да. У мене на кухні було чутно вибухи. Так. Ще до війни ти дуже часто артикулювала і говорила про те, що існують права жінок. Ну, це дивно, але у жінок, виявляється, я права, і також... Я можу тебе пиздити в кадрі, ні? Я думаю, це буде занадто експіріенс, але можна. Тобі все можна. Дивись, права жінок, і в тому числі ти дуже часто зачіпляла теми, де... Декриміналізації сексу. Декриміналізації, так. Да. Розкажи, будь ласка, про це детальніше, щоб глядач зрозумів, чому ми маємо декриміналізувати цю сферу і, можливо, навіть її легалізувати. Яка твоя позиція на ці події, які зараз останнім часом відбуваються в країні? Тому що партія «Голос» та деякі депутати партії «Голос» наголошують, що це на часі, що треба зараз декриміналізувати сферу порноіндустрії. І також вони наголошують, що це перший крок до декриміналізації в цілому порноіндустрії і секс-індустрії. Да, це на часі. Просто зараз я взагалі про це не думаю, тому що мені... я займаюся іншими речами. Але загалом, да, це на часі, тому що дівчата на OnlyFans і пару хлопців зібрали мільйони, можна подивитися скільки, за перший рік повномасштабки на армію. І це не чесно, що цим людям загрожує відповідальність адміністративна і навіть кримінальна. Це неправильно. Ну, взагалі неправильно, що якщо я зараз фоткаю свою фіху і комусь відправлю за 10 гривень, то мене за це можна судити. Тому що я цим вчинком не вчинила нічого поганого ніякій людині. Тобто я не спричинила ніякої шкоди нікому, не нанесла якусь шкоду матеріальну чи ще щось. Це приватна справа людей, і це ненормально, що ми взагалі цим цікавимося, витрачаємо на це гроші, тому що кожне розслідування – це гроші, судова справа – це гроші. Ну і взагалі держава не має займатися цим, вона має ловити злочинців. І мені би хотілося, щоб в людей було більше часу і в поліцейських, і в суддів робити свою справжню роботу – ловити злочинців. Тому що ці... обшуки з ОМОНом у дівчат, які знімають себе на OnlyFans, ну, це абсолютно неадекватно і ненормально для демократичної держави. На твою думку, в армії, от ти тривалий час знаходилась на Донеччині, і після відпустки там будеш знаходитись, але як ти думаєш, в армії
Які є думки щодо декриміналізації порно? І чи підтримує більшість військовослужбовців декриміналізацію порно? От твоя особиста думка. Я ніколи не говорила в армії про декриміналізацію порно, якщо чесно. Взагалі ні разу. Ну, ти знаєш, в армії дуже багато навіть не розмовляють про щось, а жартують, тому, можливо, ти зі мною саме... жартували, що я фемка. Зі мною жартували про ЛГБТ. Блять, про декриміналізацію порно, блять, ні разу. А ти фемка? Просто, ну, знаєш, в армії спілкуються підйобами. І от, ну, типу, доїбатися до мене, що я жирна, чи доїбатися, там, не знаю, що я підар, сложно. Тому доїбуються, що я фемка. Ага. Просто люди знають, що я за ЛГБТ-спільноту, за права людей, і тому фемка. Не знаю, це якось спрацьовує в голові. Хоча я насправді фемка, так. Угу. А що ти вкладаєш саме в це поняття, що ти феміністка? Я феміністка. Це означає, що я хочу, щоб в жінок був паспорт, можливість отримувати вищу освіту, ну, якісь такі речі, так. Але, здається, вони вже є. Це зробив Порошенко ще? Так, да, якщо б не Порошенко, то ми б не мали справились. Паспорту. Да, не мали б паспорту ніхто з вас. Бо ми були б кріпаками. В принципі, в нас тобі тепер замість паспорта воєнник, так що для нас нічого не змінилося. Тебе забрали паспорт? Мені здається, тебе обминули. Ні. Його залишають. Залишаються, але ти не можеш їм користуватися. Я зрозумів. Слухай, ну насправді, я хочу, щоб у нас були рівні зарплати у чоловіків і жінок, щоб жінок не навчали з самого раннього віку, що ти, типу, жінка, ти маєш бути слабша, ти маєш уступати, ти маєш займатися мистецтвом чи ще якоїсь херні. Тому що потім вона виростає, вона... дуже багато. Купувати борщ, наприклад. Так, да, вона дуже багато до себе дойобується, бо є нереалістичні стандарти, якою вона має бути і ніжною, і при цьому сильною, і при цьому ще якоюсь, знаєш, ну, дуже багато всього. А ще в результаті цього вона виходить замуж за якогось мудака, остається одна з двома дітьми, і в неї немає нормальної професії, тому що їй все життя говорили, що головна її задача – бути красивою. В общем, мені б хотілося, щоб жінки мали можливості більше для того, щоб реалізуватися в тому, в чому вони хочуть. Тобто ти себе називаєш феміністкою, тому що виступаєш за самостійність якусь певну, та, жінок, за їхню самореалізацію, я правильно розумію? Просто ну, в моєму розумінні феміністки бувають дуже різні, і радикальний фемінізм, наприклад, я дуже сильно не підтримую. Що я вкладаю в поняття радикальний фемінізм? Я дуже часто бачу у Фейсбуці коментарі, аля, от чоловіки такі погані, і їх всіх треба знищити, і як на мене... Блять, я ні разу не бачила такого в Фейсбуці. З твоїм Фейсбуком щось не так. Там, ну, тобі потрібна я допомога. Я по скріні покидаю тобі, тому добре. Що... Ну, ні, насправді інколи бувають такі йобнуті люди, і вони називають себе радикальними... Ні, ну інколи бувають йобнуті люди, ну типу є... Всякі йобнуті люди. Я не підтримую радикальних феміністок в тому, що вони вважають, що транс-жінки там небезпечні чомусь для них, що вони проти декриміналізації секс-роботи, вони думають, що заборона вирішить всі питання, але насправді це не так. Тобто ти за свободу, ти все ж таки за те, щоб людина мала певний перелік прав, якщо ці права не загрожують іншим людям, та? Ну там право вбити іншу людину, це ж в принципі. Я за чесність. Uh-huh. Якщо ти кажеш, що про себе, от жінка про себе каже, що моє тіло – моє діло, і я можу там робити аборт, не робити аборт і так далі, то тоді, коли справа стосується секс-працівниць, то теж саме має бути для них. А не, типу, моє тіло – моє діло, а секс-працівниці – це нещасні падші жінки, і я маю вирішити, що їм робити. Ну, це, типу, не чесно. Я взагалі за чесність. Я тебе зрозумів. В армії, коли ти прийшла в армію, де ти знаходилась? Блять, в підвалі торгового центру. Спочатку тут десь на Київщині, правильно? Так, да, я прийшла... Я коротше, не знала про армію взагалі нічого. Абсолютно взагалі нічого. І я побачила на Фейсбуці, що є такі ТРО, територіальна оборона. Я з вікна бачила людей, які стоять на блокпосту. Ну і я поняла, що це, мабуть, територіальна оборона. Вони стояли в день на блокпосту, з пляжечки пили трошки горілочки, кави, а вночі ходили ночувати додому. Вау! Я ходила, блядь, я пішла в воєнкомат. Ну, треба було щось робити, да? Захищати свою родину. Сказала, ну, типу, я би там щось робила для армії. Я хотіла, в принципі, готувати їжу, щось таке просте. От.
Вони сказали, що дівчата їм не потрібні, якщо в них немає медичної освіти. І я побачила оце про ТРО і написала своїй знайомій в одному з батальйонів, що типу, візьміть мене, може, в ТРО, розкажи мені, що у вас там відбувається, вона щось трохи розказала. От. І я прийшла на співбесіду до начмєда цього батальйону, тому що мені одразу сказали, що ти дівчинка, ти будеш медиком. У мене було курси 2 дні від Червоного Хреста. Все, що я знала про це на той момент. От. І він мені сказав, що типу, окей, там задав пару питань, там, окей, ти нам підходиш. Пішли писати заяву, я кажу, яку? В армію. І я помню, я стою, в мене коридор навколо мене трохи крутиться. Ну, тому що я, ну, взагалі, абсолютно не була готова до такого повороту подій. Але я вже прийшла. І, ну, типу, я пішла і написала заяву. От. І там був повний коридор озброєних людей. Я взагалі близько не бачила стільки озброєних людей. Мені реально було стрьомно, просто від кількості зброї навколо стояли лави. Я не розуміла, як це все працює, мені здавалось, воно може зараз їбануть. Повітряні тривоги, ракетні удари, я думала, що це ж якраз місце, де багато військових, зараз уїбесь сюди ракета. Ну, типу, це було максимально все стрьомно, мене повели в підвал, в оружейку, дали мені автомат, і я кажу, а де в нього запобіжник? Мені кажуть, іди там в коридор, спитай в когось, там точно хтось знає. Отака в мене була військова підготовка. Мене в цей день розподілили старшим медиком роти, в одну з рот. Там не було взагалі жодної підготовленої людини. Мої 2 дні підготовки просто в порівнянні зі всіма були просто суперосвіта медична. Видали склад ліків, і я стала ходити на пости. От. І десь на 2-й чи 3-й день, як я стала ходити на пости, рядом в'їбала ракета. І після цього ти боялася ракет? Ні, я боялася ракет, ми з тобою просто бачились тоді Славіко. Я боялася ракет, коли ми приїхали в Донецьку область, і в Славіку я попала під ракетний удар, і біля мене 3 С-300 прилетіло. І плюс мертві діти, і їх матері, і я, типу, не була до цього морально готова. Взагалі, от, бачиш, я розказую історію і постійно розказую, що я ні до чого не була готова. Так ніхто не був, в принципі, готовий до війни. Слухай, ну, я знаю, зараз вже багато людей в моєму колі спілкування, які кажуть, що вони знали, що буде повномасштаб. Або в них було перечуття таке, що чорні хмари, вони насуваються, і ось воно, десь щось в цій пороховій... Бочці воно в'єм. Я була абсолютно впевнена, що такого не може бути. Ну просто тому, що в моєму світі сучасної європейської держави, взагалі світу, такої війни тут бути не може. Uh-huh. І все. Ні з яких інших причин. Це просто неможливо було уявити. Потім ти потрапляєш на Донбас. Так, я потрапляю на Донбас. Ну, ми сіли і приїхали на пікапах. Ну, вам дали наказ, і ви поїхали захищати Донбас. Так, да, ми поїхали, і для мене це також було морально важко, тому що, ну, типу, я ніколи не була на Донбасі. І, ні, зараз я хуйні наговорю. Чому? Говори. Тобі не сподобались терикони, тобі не сподобались чудові... Жителі Донбасу. Кстати, слухай, ми їхали, і наші старі атошники казали, що жителі Донбасу дуже стрьомні, вони там вас будуть труїти, ненавидіти і так далі. Ну, мене тільки в перший день прокляли. А так, взагалі, я дружила там з людьми, і мені подобаються люди, які живуть на Донбасі. У мене було багато з ними розмов. І деякі признавались, що да, в 14-му я був за Росію. Але... Потім все дуже швидко змінилось. Або не швидко, ну, в общем. А прокляли тебе бабусі? Так, мене бабка прокляла в перший день. Ми виїхали вже в село, ближче до лінії фронту. І вона сказала, що будьте прокляті, бо ви принесли нам війну. Ну. А ви її уносили насправді, ви її не приносили? Ми бабку не трогали, ні уносили, ні приносили. Бабка просто пішла, йшла і вас проклинала. Прокляла мене, і я просто пішла далі. А ще мені там бабка казала, як мені не соромно жінці оце таке робити. Яке таке? Я не знаю, я була в чистій формі, так що я не знаю, що вона мала на увазі. Службу в армії. Службу в армії, скоріше за все. Але, ну, типу, насправді я багато з ким там спілкувалась. Нема такого, що там всі чекають русню або люблять русню. Я не знаю, чи є різний відсоток таких людей в різних регіонах, але на моє внутрішнє зараз переконання, він приблизно однаковий.
жінці в армії легко? Чи легко жінці бути в армії? Я думаю, що нам всім треба бути зі своїми родинами. Кому? А в кого... жінкам чи... Всім. А в кого родин немає, тому будувати. Або не будувати, а просто тусити в клубі. А я впевнена, що жодна людина не створена для того, щоб їбашитись зараз на лінії фронту. Що жінка, що чоловік, ну, типу... Але все ж таки, от саме от ти, у нас 100% будуть. Слухай, не тільки глядачі, але й глядачки. От мене, скажи нашим, ну, глядачкам. Мене в армії як ніде зайобував сексизм. Максимально. Тому що оце от... час. Дівчинкам не стоїть служити в армії, дівчинка з автоматом виглядає странно. Ну, це зайобує, але з іншого боку я знаю хлопців, яких зайобували в армії, що він товстий. Або хлопців, яких зайобували в армії, що в нього там лівацькі погляди. Ну, типу, всіх зайобують в армії, бо це структура спілкування, ну, загалом. Тобто але... це, скоріше, стиль спілкування, да, ніж якісь просто, реальні. Так, да, просто, ну, в мене це був сексизм оцей от, ну, з іншого боку я на нього реагувала і на нього, ну, типу, і на цьому все закінчилось, бо коли мені казали, що там жінці не варто стріляти там з автомата, то я запитувала, що ти робиш з автоматом хуєм, бо я вроді не чула, що для цього треба був хуй. І якщо це, ну, робити правильно, то люди перестають. Або вони далі роблять це спеціально просто як підйобку, а я до цього ставлюсь, ну, нормально, тому що якщо тебе не підйобують в армії, то ти вмер. Угу. І то підйобують. І то підйобують. Навіть після себе. Смерті, так, ми нещодавно... Особливо, якщо ти пішов срать. Ну, це... Так. Ну, так, так, так. Да, да. Це насправді... страх усіх. Ну... Бля, ну це померти в туалеті, да. Насправді, так, це найстрашніше чомусь. Я навіть не знаю, чому. І не тільки померти в туалеті, а просто срать. Ну, я не знаю, так страшно, піздець. Ну, бо ти сидиш, максимально відчуваєшся незахищеним. Так. І ти снаружи. І ця хуйня летить, і ти собі потім уявляєш, скільки вони будуть ще це обговорювати. Ну, зазвичай я швидко завершую цю справу і біжу в окоп або в укриття. Да. Тому що, ну, взагалі, в принципі, природні такі потреби намагаєшся робити дуже швидко, щоб залишитись живих. А ще, ну, типу, піднімаєш РПС-ку, знімаєш штани, потім намагаєшся під РПС-ку запхати штани назад. Це все, ну, непросто. Максимально невдобно. Максимально. Особливо, якщо ти йдеш ще й в броніку і тебе приспичило. Та. Ні, бронік... підкаст якийсь виходить. Бронік без РПС-ки ще нічого. Ну, от іменно розстібнуть РПС-ку оцю от, підняти, а потім назад запхати під неї штани і застібнуть це все. І якось ще раз застібнуть, це просто піздець. Mm-hmm. Просто адський ад. Ти продовжуєш служити в армії. Скажи, будь ласка. Да, демобілізації поки не було. Ну, навряд чи тебе демобілізують, тому що... Да, мій цей головний сержант постійно каже, що всього лише 24 годіка тобі осталось до пенсії. І пенсія, так, абсолютно. Да, і пенсія, що там? Я, ну, я член громадської організації «Українські студенти за свободу», і один з наших військовослужбовців, УСС-ників, він носить шеврон, ротації не буде, ми тут до кінця. І це насправді та дуже такий класний шеврон, який характеризує взагалі систему ротації на фронті. Тому, якщо враховувати, що я вперше за 2 роки в відпустці, ти, напевно, за 1.5. Це... Ні, в мене ще в лютому було 7 днів. А, та, тобі давали тиждень. Тобі повезло більше, да. Ніж мені. Тому що насправді важко звикати інколи до цього динамічного життя в тилу. І інколи насправді такого спокійного життя в укриттях. Да, там все однакове. Так, там все однакове. Світло навіть однакове, все однакове. Пилюка однакова, ти просто просинаєшся і твій день такий, як вчора. А ще тут можна планувати. Типу, завтра я піду туди. І реально піду. Ну, поняв? Мене це так вражає. Типу, ти або на наступний тиждень. Ти плануєш, блядь, на наступний або тиждень. Або через місяць. Ні, ну це я так ще не пробувала, це вже ти екстрім. Ну ладно. Ти щаслива в армії? Ні. А що робить тебе нещасним в армії? Армія. Мені не подобається армія. Мені не подобається в армії армія і взагалі все не подобається. Люди тобі не подобаються? Мені подобаються люди. Тому що моя рота — це найкращі люди в світі. Ти відчуваєш себе в безпеці з ними? Так, да, абсолютно. Бачиш, ну, а кажеш... Навколо...
Навколо хуйово, але от конкретно з цими людьми, так. Да. Насправді, просто мій підрозділ свого часу, я так, в мене була переоцінка цінностей з початку повномасштабного вторгнення. Ми тоді були в Пісках, і в якийсь момент я подумав, що ну все, ми залишимось тут до самого кінця, і цей кінець ну, зовсім скоро. Але я досі живий, і тоді в мене відбулася переоцінка цінностей після того, як ворог захопив Піски. Я зрозумів, що оце ми тут надовго, воно може тривати і рік, і два, і три, і невідомо взагалі скільки. І тому я намагався знайти ці маленькі радощі на війні для того, щоб триматись, щоб цей мозок мій, він повністю не впадав в депресію, не впадав в такий соціальний стрес. Я почав ці маленькі радощі шукати там. О, сонце встало, дуже красиво, бо сонце заходить, і ти сидиш, обстрілу немає, і ти дивишся на захід сонця. Або там приїхав командир і щось там привіз. Або ти виїхав в магазин там вперше за там 2-3 тижні, накупив морозива і приїхав, і всім роздав, щоб всім було класно і весело. Тому я думаю, в тебе теж були якісь такі маленькі радощі, які 100% ти намагалася, ну, так, знаєш, зробити таким острівцем безпеки в своїй голові. Я, знаєш, така злобна хуйня, яка їде в машині, і хтось такий, яке красиве макове поле, Аліна. І я йому кажу, я їбала в рот, твоє макове поле, і цей їбаний Донбас, і цю їбану війну, типу, я не ти. Я пам'ятаю, ми з тобою побачились в Славіку, я потім поїхала туди ближче до лінії фронту і постійно згадувала твоє оце радісне їбало і злилась, коротше, до цього. Ну, типу, як тобі це вдається? Я просто... Ну, типу, я не знаю, ну, мені хуйово, ну, я переживаю, що... Що буде, коли моя група наступна зайде в посадку? А багато хто помер, багато хто важко поранений. І я, типу, я читала книжки, я писала в Твіттер, і це мене прям рятувало. Я писала тексти. Я люблю писати тексти, люблю, коли їх читають. А я робила подкаст. Блять, це взагалі просто якесь диво, тому що я його писала в абсолютно неадекватних умовах. І все завдяки тому, що в мене була продюсерка, яка все це терпіла і там, не знаю, сама його різала, тому що я кудись з'їбалась, невідомо коли повернусь. Але мене це радувало, тому що це ще дає якусь. Мені хотілося, щоб щось від мене залишилось. Мої тексти, подкаст, якісь такі штуки. Це був твій спадок. Ти просто хотіла, щоб твій слід залишився, щоб ти... Так, да, я хотіла дописати книгу, але на це мене не вистачило. В мене написано відсотків 25. Мало. Так, да, мало. Я хочу її дописати, поки я не вмерла. Ну, типу, мені здається, це дуже логічне бажання. А, ну, я дзвонила додому. Мене рятувало дзвонити додому. Говорити зі своїми домашніми, говорити з друзями в моїй роті, такі речі. Ну, рятували не сильно. Я оця злобна хуйня, яка сидить в углу і каже, що йобана хуйня. Це все. Що далі? Що далі? Що ти, можливо, плануєш робити? Я бахую, що я жива. І ще, дивись, в мене дві руки. Дві ноги. І я в офіє. Жодного поранення, так? Да. У мене одна контузія, і то, ну, в мене три дні поболіла голова. Тобто, ну, оця вспишка побіліла в очах, я трохи впала, і три дні поболіла голова. І все. Синдром вижившого? Ні, ну це, звісно, да. Ти ви знаєш, що він є, так? Звісно, він ти є. Ти працюєш над цим, над тим, щоб його не було? Рано, тому що, ну, типу, рано. Зараз я все ще в тому стані, коли радіють, що не вибухає. Я радію, що в мене все на місці, що я ще можу думати. Але це ще не кінець, тому, в принципі, і рано радіти про це, тому ти хочеш дочекатися якогось іншого завершення війни, а потім працювати над цими проблемами, так? Ну, слухай. Загалом, в психології, так само, як і у інженерів, працює не чіпай. Моє працює. Мені хуйово, я там в такому доволі важкому стані, ну, з іншого боку, було б дивно, я, ну, ти просто йобнутий, я ще не настільки йобнута.
І, ну, як на мене, було би дивно, я така, ура, як прикольно, ми там, блядь, на фронті, завтра хтось помре, прикольно, сонечко встало. Ну, мені це, типу, це не, поки непонятно. Може, я ж і йобнуся окончательно і буду, ну, якось змінюсь. Поки я настільки нормально, наскільки це може бути. Я вдячна, що в мене є друзі, що в мене є друг, який весь час зі мною там на телефоні, коли був зв'язок під час обстрілів, якщо рядом не було інших людей, там вони спали, наприклад, мені було кому позвонити. Що мені з дому слали фотки, що ми тебе чекаємо, що мені супер пощастило, і мене півтора роки чекав. І чекають зараз. І це найважливіше, що в мене є в моєму житті. І це, що тебе тримає? І це те, що мене тримає, тому що на фронті мені постійно хотілося, коли я кудись їду звідти, роз'їбатися машиною об стол, щоб цього не бачити. Тому що в якийсь момент я була не готова дивитися далі, як будуть помирати люди. Типу, але я зупиняла себе тим, що стовби будуть, машина в мене буде, я можу зробити це в будь-який день, і тому не сьогодні. І сьогодні я там доїду до певного місця, я ввечері позвоню додому, я позвоню своєму другу, я щось таке буду робити, щоб якось триматися. Ну і в мене таке враження, що я на грані тримаюся постійно. Зараз набагато далі від цієї грані, останнім часом було прямо вже почти за нею, але я тримаюсь, тому це працює. Коли ми з тобою тоді зустрілись там біля фронту і писали твій подкаст, ти задала мені таке запитання, що ти скажеш там студенту, який планує йти в армію. Так от, що ти скажеш студентці, яка зараз планує йти в армію, наприклад, бойовим медиком роти і таскати поранених з поля бою? Що ти їй порекомендуєш, до чого ти закликатимеш? Ну, бойовий медик роти не має таскати поранених з поля бою. Ну, по-різному буває. Я пораджу вибрати підрозділ, не ТРО, тому що в ТРО зараз не набирають через ТЦК, і твоє відношення не спрацює. І ти можеш потрапити будь-куди. Вибрати підрозділ, який може тебе призвати через воєнкомат, взяти від них відношення, такий папірець, на якому написано, що вони готові тебе взяти на певну посаду, яка тобі подобається. І йти в певне конкретне місце. Причому бажано, щоб там були твої знайомі вже, щоб ти поговорила з ними про те, що там внутрі. Тому що, ну, типу, якщо в підрозділі немає за місяць половини людей і всіх медиків, то, можливо, в тебе буде можливість примінити себе в якомусь іншому місці, де в тебе трохи довше буде тривати твоя військова служба. Ну, як варіант. І обирати посаду, яка тобі подобається. Тому що, можливо, ти хочеш бути дроноводом, як Сережа. Можливо, ти хочеш бути медиком, дійсно хочеш, і ти можеш вибрати цю посаду. Може, ти хочеш бути стрільцем. Просто солдатом-стрільцем. І це теж ок. Ну, типу, подумати про це раніше, тому що може таке бути, що воювати будуть всі. Але без цього, без відношення, без папірця тебе розподілить система. І, ну, це точно не основна проблема воєнкома, де тобі такі красиві і умні служать. Ти маєш подбати про це сама. От така в мене логіка. Я не знаю, чи вони будуть призивати жінок, але є 65 стаття Конституції, яка говорить про те, що захист вітчизни – це обов'язок кожного громадянина. Там не написано чоловіків. І тому багато дівчат служить, і ще більше, мабуть, будуть служити. Тому що люди закінчуються. Люди закінчуються, а дівчата ще є. Дівчата ще є. Дівчата ще будуть служити. Погоджуюсь з тобою. Скажи такий момент. Сука. Скажи такий момент. Скотіна ти. Що б ти змінила в армії? От що, на твою думку, найбільша проблема в армії, яка тебе дуже сильно дратує, і ти хочеш це змінити? Крадуть. Крадуть в армії чи крадуть в Міністерстві оборони? Крадуть в Міністерстві оборони і в армії. Хто краде? Всі? Майже всі. Майже всі — це навіть я чи? Майже всі рівнем вище.
Це така система. Я думаю, що зараз армію змінити неможливо, тому що вона воює і це самогубство. А після війни її потрібно абсолютно повністю змінити і реформувати. Це мають бути нові люди, нові підрозділи. Взагалі легше зробити нову армію на базі 3-ї штурмової після війни. Тому що для того, щоб її змінити, потрібно закласти туди інший фундамент, інші принципи, інший дух. Тому що те, що є зараз, по великому рахунку, незважаючи на те, що це все добровольці, ну, більша частина армії, це добровольці, люди, які раніше не служили, але вони, ну, вони долучилися до цієї структури, до цієї системи, яка побудована на фундаменті хабарів, кумівства, домовленостей між собою. Чому саме на фундаменті 3-ї штурмової? Чому на фундаменті там 47-ї? Чому інших підрозділів? Багато нових підрозділів? Нічого доброго про 47-ї не знаю, а про 3-ю штурмову знаю. Ну, типу, просто приклад. А чому ти про це знаєш? Ти якось дотично? Бо я з ними дружу. Ти з ними дружиш? Так. Да. Я знаю, як це працює всередині. Вони мають ідеальну медслужбу. Вони користуються електронним документообігом, і дупа в них не відвалилась. Магія. І я не чула, щоб в них масово крали. І, типу, є інші підрозділи, але це завдяки тому, що вони кардинально інші зверху. Тому що багато де підрозділ зовсім інший знизу, але це не впливає на загальну структуру. Чув про те, як люди платять хабарі, щоб їм виплатили бойові? Ні, не чув. Не чув ні разу. Ну, в моєму підрозділі такого немає. Ніколи не чув. Я чув, що платять хабарі за відпустку, але особисто в моєму підрозділі такого точно немає. В моєму підрозділі теж не платять хабарі за відпусток. А, у нас є відпустки, вони реально безкоштовні. Це правда. Та, але теж. Багато де не безкоштовні. Я не про відпустки, я про всю систему. Вона така вся. Тобто це з безпосередніх командирів починається? Тобто це офіцерський склад краде? Ти вважаєш, що більшість офіцерського складу, його треба, в принципі, замінити на нових людей? Правильно я розумію? Ти хочеш, щоб ви до мене приїхали в ОСП, да? Я не думаю, що ми невільна країна, де не можна ну, говорити про те... А я думаю, що те... не можна конкретизувати. Да, і критикувати армію, коли але ти служиш зараз... в армії. Ні, ну просто ми з тобою обидва служимо в армії, і ти така, всі крадуть. І типу, я думаю, якщо, наприклад, цей подкаст подивиться, ну, пан Залужний, наприклад, він такий не поняв. Пані Аліна Сарнацька, давайте на ковер, тому що... Мені терміново треба з вами поговорити. Я думаю, що цю систему треба повністю реформувати, коли ми переможемо. Коли ми переможемо. Де ми візьмемо стільки офіцерського складу? Поступово навчимо. Поступово навчимо де? В совкових військових університетах, які, в принципі, не змінюють. І, ну, я знаю багатьох офіцерів, яким навіть менше, ніж мені. Ну, мені там 23, їм там 21-22, вони приходять, випустившись там достроково з університету, і вони вже є совками. Абсолютно. Ну. Тому я й кажу, що будувати паралельно нову армію на базі успішних підрозділів, які побудовані інакше, такі як 3-я штурмова, такі як Айдар, такий, який він зараз. Але це все така стрьомна тема, тому що ми не знаємо, чи закінчиться війна, як вона закінчиться, коли вона закінчиться, і чи буде третя такою самою третьою, і Айдар таким самим Айдаром тоді. А якщо війна не закінчиться, що робити? Ми не можемо змінювати армію під час війни, це самогубство. Я не про зміни в армії. Вона працює. Я взагалі про твоє відчуття того. От ти кажеш, війна може не закінчитись. І в мене, в принципі, схожі відчуття, що війна може трансформуватись, війна може трішечки змінити свій хід, вона, можливо, буде не настільки агресивною через брак просто-напросто ресурсу людського зі сторони агресору, тому що, ну, треба людський ресурс постійно навчати. А коли ви втрачаєте сотні тисяч людей в штурмах, ну, зараз я там не знаю, скільки в них вбито вже людей, ми теж, ну, втрачаємо своїх людей, найкращих своїх людей. Але наступаюча сторона, вона несе величезні втрати. Це факт.
І тому, можливо, війна трансформується, і це буде стояча лінія фронту з постійними обстрілами, так? Я не думаю, що війна зможе тривати там умовних 5 років з такими постійними м'ясними штурмами. Тому що, ми не зможемо, це правда. Ми не зможемо, і вони не зможуть. Сережа, я все заспокоюю думками, що ми до цього не доживемо. Не доживемо. Не доживемо, тому... Угу. Але ж досі дожили? Це диво. А хіба диво не може траплятись набагато довше? Може, але я заспокоююсь тим, що... скільки я ще проживу? Максимум рік. Максимум рік? Так. Да. Це позитивний твій прогноз чи негативний прогноз? Я просто не розумію, в який контекст ти закладаєш ці слова. Я сама не знаю, тому що побачити, як війна триває ще 5 років, ти б не хотів. І всі мої загинули, а я жива. Всі, в принципі, майже загинули. Я не хочу. Але і загинути завтра я теж не хочу. Тому мій позитивний прогноз, що десь за рік я помру, буду красиво лежати на кладовищі, і до мене будуть приходити люди і там класть монети, чи якісь там ще будуть ці, знаєш. Традиції такі, традиції. Та, прикольні. Да, знаєш, коли шикування і загиблого 3 рази викликають, як в американській армії, мені дуже подобається, красиво, а потім кажуть, такий-то навіки в строю. Такі будуть штуки. А бачити, як всі мої загинули, я не буду. І це плюс. Так, це плюс. Після війни, якщо вона закінчиться і ти все ж таки виживеш, що ти плануєш робити? Бля, я в душе не їбу. Я теж в душе не їбу, тому я в тебе питаю. Про що ти? Я просто для цього, в принципі, і веду подкаст, щоб трішечки, знаєш... А нас демобілізують, чи вона просто закінчиться? Ти ж не чоловік, тобі не заборонять на 3 роки виїзд, я надіюсь. Я не поїду, бо я занадто багато вклала. Ти знаєш, в мене інколи буває така думка, я ніколи не був за кордоном через те, що 19 років я... Так, бо вся твоя молодість пройшла на війні. Так, вона вся, в принципі, пройшла на війні. І от за ці 4 роки, що я в армії, я інколи... в мене дуже змішані почуття. Інколи я хочу просто поїхати, як тільки закінчиться війна, на якогось там півроку пожити просто за кордоном, тому що я мандрував, але у відпустках під час війни в Україні і багато мандрував, так? Я хочу поїздити по світу. А з іншої сторони, дійсно багато вклав. І як це так, поїздити та там пожити за кордоном, залишитись за кордоном. Хочеться інколи там почати абсолютно нове життя там. А інколи думаєш, стільки всього втрачено, стільки всього віддано заради цього, щоб їхати. Я би хотіла поїхати на іншу планету. Але це неможливо. Тому що є, наприклад, офіцер з морально-психологічного забезпечення бригади. І я йому кажу, що можна відправити дітей на відпочинок загиблих бійців. І він мені, каже, я тобі дав трохи дітей, а батальйони я не запитував, тому що я офіцер бригади. І взагалі я цим займатися не можу і не буду. І я розумію, що йому похуй поїбать на дітей загиблих бійців. І це мінімальний приклад. Може, я жила в світі рожевих єдинорогів. Ти жила в світі рожевих єдинорогів, це факт. Але те, що я бачу зараз, мені хочеться від цього кудись поїхати, але я розумію, що це не совкові люди, не якісь люди, які типові лише для нашої армії. Це просто похуїсти? Це просто люди, які є всюди. Я, хочу кудись від них втікти. Від них? Так, да, але немає таких місць. Немає таких країн. Скажи, ти якраз, я бачу в Фейсбуці, ти збирала для того, гроші, та стається. Ти збирала для того, щоб цих дітей загиблих бійців відправити на відпочинок. І в тебе це вийшло. Так. Да. Скажи мені, будь ласка, ти це робиш для того, щоб, можливо, вшанувати пам'ять про їх загиблих батьків? Чи що ти переслідуєш, коли це робиш? Чому їм похуй, а тобі ні? Я не знаю, мені здається, що ловиш любу людину і кажеш їй,
поможеш дітям загиблих бійців? І людина така, ну да. Але виявляється, що ні. Я не знаю, я роблю, тому що я можу. Я зараз тут знаходжусь у відрядженні уже 2 тижні. І в мене є час, якого не було 1.5 роки. Є час, є можливість. І тому я намагаюся встигнути все, що я можу зробити за цей час. Просто зробити, бо я можу. Бо я вмію це робити, бо це моя робота була. Тому що тебе це відволікає від чогось? Чи... Просто я... Ну, весь цей час на... Я на війні в основному чогось чекала. Ну, типу, я сижу, чекаю виїзду, чекаю, чи вийдуть мої з посадки, чекаю ще якоїсь хуйні. Але в мене є час, але в мене немає, я не знаю, чогось всередині, щоб щось робити постійно і осознанно. І в мене не було сил, чогось не було. А зараз все це є, і тому я хочу якнайбільше встигнути зробити. З фронту ти приїхала, та? Скажи мені, будь ласка, тил він змінився за ці 1.5 роки? От коли ти пішла в армію, зараз пройшов певний час, от ти повернулася в тил. Які в тебе відчуття від тилу? Блядь, це сложне питання, тому що вдова мого загиблого бійця каже, що їй дуже больно, що люди так голосно відпочивають пізно ввечері біля її будинку. А інший мій побратим каже, ну, а ти би хотіла, щоб вони плакали. Мені поїбать, я би хотіла, щоб вони пішли в армію. Тому що ми ТРО, ми прийшли, цивільні люди, добровольцями, і в якийсь момент ми сподівалися, що буде як в АТО. Що в нас буде якась ротація не в плані змінити регіон, а що через рік, ладно, 1.5, ладно, 2. Хтось інший прийде нас замінити. Ладно, ми розуміємо, що неможливо набрати стільки людей. Можна набрати людей і відпустити тих, хто був на 1.5 року. Можна зробити щось ще. Є враження, що нас кинули. Що ми залишимося до кінця. Але ж це не було ніде прописано в договорі, що якщо ти підеш, хтось тебе замінить. Ну, тобто, ніколи це не артикулювалось ні владою, ні ким-ні-ким. Тобто, це був, скоріше, можливо, порив, можливо, це якісь хибні враження, можливо, ну, розумієш, ніде не артикулювали, що ви відвоюєте там 2 роки або 3 роки, і вас потім замінять. Просто в мене були схожі відчуття на твої, коли в 19-му році я прийшов, я підписав контракт, мій контракт закінчився вже під час повномасштабного вторгнення, а я, в принципі, всі ці роки провів на Донеччині і трішки на Запорізькому напрямку, коли там були прориви. І мені теж було дуже-дуже якось, знаєш, не по собі, що в мене вийшло якось вижити весь цей час. І я такий, я ж заслужив, я ж вижив, поміняйте мене. А виявляється, що ніхто мені не гарантував, що мене поміняють. Що не поміняють мене. Просто так, просто одні люди будуть весь час воювати, а інші люди будуть жити в тилу. І тримати фронт. Але з іншої сторони. Свій. Економічний. Культурний. Культурний. Да. Я про те, що... А чи нормально буде, якщо всі підуть воювати? Ні, не треба всі. Ці повернуться, як хоча б поранені. А інші підуть? Служить. А як ти думаєш, тоді ми не збільшимо оцю проблему, яка в поствійні, да, вона буде охреслена, що дуже в нас багато психологічно травмованих людей. Військові, люди, які пройшли полон, цивільні, які жили під постійними обстрілами там, по 1.5 роки. А тут ми ще цих військових намагаємось замінити на цивільних. Тобто ці цивільні зараз, прийшовши на фронт, не бачачи його до того, вони отримують собі, звісно ж, ті всі травми, які отримала, наприклад, ти, а потім поствійна. І виходить, що в нас 30, не 40% людей травмовано, а 60-70. Чи ти вважаєш, що це, в принципі, не є величезною проблемою? Травмованість суспільства сама по собі, що в суспільстві буде занадто багато травмованих війною людей, що по факту ми будемо таким поствоєнним травмованим суспільством. Я недавно написала пост в Твіттері, попросила чорних пакетів.
так і написала: «Хто мені давав в прошлий раз чорні пакети, дайте мені знову, бо я не пам'ятаю, хто давав». І там люди писали, що не можна їх так травмувати. Їбала я в рот. От що я тобі на це скажу. Тобто, ти вважаєш, що сьогодні ти, він якось намагається... Ні, в мене немає питань до того, що вони роблять в тилу. В мене є питання, чому я маю їх берегти. Їх загалом. Людей, які весь цей час нічого не змінили в своєму житті. Я знаю таких людей. Вони працювали на цій роботі, вони працюють на ній зараз, а в моїй бійці 3 рази вже поранені. Їх не списують. Якого йобаного хуя? А я тримаю економічний фронт. Я тут, блядь, піздець, який важливий. Без мене рухне Україна. Ні. Ми всі, якщо тебе щось не влаштовувало, то треба було 18 років чи в 16, коли тобі давали паспорт, він означає, що ти згоден з Конституцією. Сказати, ні, я не буду брати ваш паспорт, я переїду за кордон. Ну, наприклад, так, я не знаю. Ти взяв цей паспорт або взяла. Тобто взяли цей обов'язок і кричать тільки про права, а не хочуть виконувати своїх обов'язків громадянина. Люди кажуть, що їм страшно. Ну, насправді, я думаю, що... Тобі страшно? Так, страшно? Мені було страшно до початку повномасштабного вторгнення, а потім це вже був пофігізм який, типу. Ну, мені, я бачився з Олексієм Назаренко. Це теж ОССник, от буквально вчора я з ним бачився. Ми не бачились 2 роки. І він теж служив в ТРО, він одного дня мені подзвонив і сказав: «Сергію, ми в ТРО, і ми нічим не займаємось, забери мене в бойовий підрозділ до себе». І, час обідно. Ну, на той час вони сильні. Я не кажу, що ТРО не воює. Я кажу те, що на той час вони трішечки повоювали тут під Київщиною, на Київщині. Ми, і потім вони сиділи тривалий час, його це трішечки... Йому не подобалось це. Він хотів прям війна-війна, і він мені сказав: «Забери мене до себе». Я його не забрав до себе. Я сказав: сиди в ТРО, ти ще згодишся. Бо він дуже розумна людина. Я його дуже обожнюю. Це мій хороший друг. Дуже давно. Ми не бачились 2 роки, як оце все почалось. І він взяв і перейшов в 47-му. І зараз він на Запорізькому напрямку там завжди перший. Він там живий? Штурмує. Так, він живий. Живий, слава. Він живий, він не поранений. Але ти знаєш, він дуже сильно змінився. Я його бачив, і він каже: «Мене настільки дратують цивільні, його почали дратувати цивільні. Його почали вони навіть, як він каже, я їх абсолютно не розумію. Я їх розумів раніше, зараз я їх взагалі не розумію». Я не спілкуюсь з цивільними, крім свого кола. Я спілкуюсь з волонтерами, з військовими, з людьми, які служать в інших структурах. У мене є знайомі ДСНС або поліція. Ну, бо в мене є відчуття, що вони служать. І все. Це прірва? Що нам робити? Я просто не розумію, про що говорити. В прямому сенсі не розумію. Я не знаю, це не моя проблема, якщо чесно. Ну, я не розумію, про що говорити. Я не говорю, все окей, проблема вирішена. Є цивільні, які якось так спілкуються, що я розумію, про що з ним говорити. Я не бачу в цьому проблеми, особливо проблеми, яку мають вирішувати військові. Тобто цю проблему має вирішувати цивільна людина? Ну, очевидно. Очевидно. Я з тобою абсолютно погоджуюсь. Ну, типу, блядь, що мені ще вирішити? Я пам'ятаю, там є план на нас. Ми маємо повернутися, змінити владу чи там щось. Змінити країну. Змінити країну. Навести порядок. Навести там порядок. Тільки правда про хлопчиків, це тобі не обов'язково. Там хлопчики прийдуть, порядок все. Наведуть. Все, добре. Ти можеш не наводити я порядок. Я можу не наводити. Можеш наводити бардак. А ні, я маю варити борщ. Борщ, так, да, тому що це, ну, я дівчинка. Це давня українська традиція. Якщо ти не будеш вміти готувати борщ. Я знаю, що я винна. Я маю народити якнайбільше дітей. Бачив, вже пишуть, що всі жінки тепер мають народити побільше дітей. Насправді, це дуже концептуально. Можна не випускати і хлопців з країни 3 роки, більше, поки вони трійню не народять, щоб демографічної кризи не відбулося. А перший з них ще отримає мільярд доларів. Так, але тільки перший. Ну, але це мільярд нашої економіки.
Так, а чому в нашу економіку? Може, народ у цього одразу виїде. Він не зможе. Три роки. Він потратить їх тут. Да. Так що це питання вирішено. Не знаю, якось так. Просто є люди, з якими я спілкувалася раніше. І пройшло півтора року. Для мене пройшло три життя. Ну, чотири життя. Мільйон років. Інші планети. Я не знаю, щось таке, да? І я говорю з ними, і таке аж мурашки по шкірі. Одне нерозуміння взагалі цього. Ні, аж мурашки по шкірі від того, що для них пройшло зовсім інший час. Часові рамки. Да, так, вони такі, як були. Угу. Не живуть, як жили. Такі, як жили, як були. Я не розумію, як вони влаштовані, чому вони не змінили своє життя взагалі, як це можна зробити. Ну, тобто стало очевидно, що ми різні. Абсолютно різні, я набагато різні старша. Цінності, різні. Можливо, в нас різні цінності, тому що я не уявляю, якби я просто жила своїм життям звичайним, да, весь цей час. Це раз. А по-друге, між нами багато часу. Я старша, я інакша, я не знаю, щось таке. Ти постаріла на війні, на... ти хочеш сказати але це? Але це нормально. Ну, типу, люди з часом перестають дружити. Люди з часом перестають спілкуватися. Без війни. Просто. Тому що вони ростуть і міняються, як дерева. Або один з них. Або один з них. Це був воєнний подкаст на Громадському. У нас в гостях була Аліна Сарнацька, в минулому проєктний менеджер громадської організації, нині військовослужбовиця, бойовий медик роти. Дякую тобі, що ти погодилась на цей доволі такий важкий подкаст. Дякую тобі за цю розмову і за твої думки.